Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a fost ieri în primele linii pentru a-și încuraja soldații și pentru a-i decora pe cei care s-au remarcat. A mers și la Zaporojie, unde a stat de vorbă cu oamenii fugiți din Mariupol. L-a cunoscut și pe băiețelul de 8 ani, al cărui jurnal din timpul bombardamentelor a impresionat o lume întreagă. Пишаюсь кожним на кожного, кого зустрів, кому тиснув руку, з ким спілкувався, кого підтримали. Дещо привезли військовим, про це детально не буду, а дещо привезли від них вам. Це важливо. Впевненість привезли і міцність. Președintele ucrainean a vizitat și trupele din Zaporojie și a stat de vorbă cu autoritățile locale. Guvernatorul i-a spus că aproximativ 60% din teritoriul regiunii este sub ocupație și mii de obiective de infrastructură sunt fie deteriorate, fie distruse. Zelensky s-a întâlnit acolo cu supraviețuitori din Mariupol. У кожної сім'ї своя історія, більшість була без чоловіків, у когось чоловік пішов воювати, у когось в полоні, у когось, на жаль, загинув. Просто трагедія. Ви знаєте, ні дома, ні близької людини, але треба жити заради дітей. Реальні герої, вони серед нас. Lângă Bahmut, în regiunea Donetsk, soldații ucraineni sunt sub focul trupelor ruse și situația este dificilă, dar până acum au reușit să-și păstreze pozițiile. Вибиваємо цього ворога клятого, який прийшов на нашу землю. Тобто треба їх витиснути з наших кордонів, щоб вони більше ніколи сюди не ходили. Те, що вони роблять з нашими дітьми, жінками, з нашими містами, як вони їх знищують. Тобто доля в них одна. Або повертатися додому, або в целофанових пакетах. Відбирали наші землі, це наша домівка, наша земля, яку ми не віддамо ні в якому разі. Будемо боротися за кожен клаптик цієї землі. Завжди їх чекаємо. Тому що нам є що їм сказати, чим їх зустріти, і я думаю, вони будуть.